Черкасах пройшло друге громадське обговорення діяльності молодіжної ради. Як реформуватимуть організацію і чим вона займається зараз, говоримо у темі дня. На що члени ради витратять гроші, виділені міським головою, та для чого черкаській молоді своє представництво, розпитаємо гостей студії. Це голова молодіжної ради Черкас Володимир Панченко та її представник Валентин Марковський. Вітаю вас. Отже, для початку пропоную переглянути невеликий відеофрагмент із заходу, який відбувався у вас зараз. Це відзняли наші колеги, журналісти сайту «Прочерк». Потім я вас попрошу прокоментувати те, що відбувалось. Отже, будь ласка, відео. Карточка міського голови зарплатна, все преміальні, ви визначаєтесь тут, як ви заводите картку, що ви робите, значить, з нею, визначаєте конкурси, визначаєте гранти, і щоб ці гранти дійсно принесли користь громаді нашого міста. Я вас вітаю, це невеликі кошти. Отже, побачили щойно невеликий фрагмент відео. Це саме те, що відбувалось вчора. На відео ми побачили, що міський голова Анатолій Бондаренко передав одному з черкаських журналістів банківську картку. При цьому говорилось, що гроші з цієї банківської картки будуть витрачатися саме на молодіжні проекти. Тож, Володимире, ви як голова молодіжної ради, поясніть, чому не ви отримали цю картку і ці гроші? Як це відбувалось? Я думаю, що це перш за все рішення міського голови. І друге, я вважаю, воно правильне, тому що все-таки журналіст, який буде входити теж в комісію, це теж дуже здорово. По-перше, він зможе висвітлювати громадські ініціативи, які будуть приходити. А друге, це не уможливить дискредитувати молодіжну раду, що ми розпоряджаємося виключно грошима міського голови. Наше завдання більше сформулювати конкурсну комісію, допомагати молодим людям прописувати цю заявку і допомагати в реалізації їхніх ініціатив. Чи можете ви пояснити, які конкретно фінансові потреби у молодіжної ради, на що ви конкретно збираєтесь ці гроші витрачати? Перш за все, це конкурс для містян, для молодих людей, які навчаються в школах, університетах, які вже працюють, і в них є якісь громадські ініціативи. Часто до мене звертаються із проханнями, що не вистачає сміттєвих пакетів, рукавичок, тому що хочуть поприбирати набережну. Часто хочуть влаштувати якийсь громадський пікнік, який зібрати науковців. Часто не вистачає мінімального фінансування для того, що орендувати якісь приміщення для проведення якогось цікавого заходу. І ці маленькі мікрогранти будуть допомагати в тому, щоб молода людина, яка має свою ініціативу, вона зверталася до нас, прописувала невеличку там заявку, тому що ми хочемо, щоб все-таки вони вчилися, як прописувати бюджет і на що будуть витрачені ці кошти, бо ми будемо за них звітуватися. І ми доводили до кінця її ініціативу. І Валентин, хочеться додати, що ось цей міні-грант від мера – це таке наче перша цеглина, да, і перший крок. І ми сподіваємось, що і бізнес, суспільство, і інші діячі, там, і депутати теж приєднаються до цього, тому що ідей в молоді багато, зробити можна багато. І ми запрошуємо усіх бажаючих теж приєднуватись до цих міні-грантів. Буде створена, як вже сказав Володимир, така певна комісія. І ми будемо робити круті такі проекти в Черкасах, які не потребують там року очікувань, тендерів, різних конкурсів. Ми просто хочемо прибрати набережну. Або ми просто хочемо зробити там в лісі там красоту. Да? І нам не потрібно чекати рік на то, і на це от йдуть такі міні-гранти. Давайте конкретніше скажіть, ви представник молодіжної ради, ви представник черкаської молоді. Вам на що б хотілося, щоб ці гроші пішли конкретно? Конкретно, якщо розглядати той проєкт, який пропоную я з колегами, то проєктів багато, зупинимось на одному. Наприклад, це сад імен, да, про який ми вже говорили. Що це таке? Це не черговий сад або черговий якийсь парк. Це спосіб об'єднати суспільство навколо такого нового, безпрецедентного, я б навіть сказав, проекту. Що це буде? Це буде така паркова зона, де кожен бажаючий, і я, і Володимир, і ви, зможете прийти, обрати собі місце і посадити там дерево, кущ, або там що ви хочете, там на честь своєї дитини, на честь там своєї сім'ї, на честь, може, якогось предка, який вже там пішов, але ви хочете його пам'ятати. Біля кожного дерева буде там камінь з QR-кодом, який буде вести на історію цього дерева, тобто у кожного дерева буде своя сторіночка. І таким чином отакі проекти подібні, да, будуть виконувати одразу декілька місій. Це буде благоустрій міста, це буде об'єднання суспільства, це буде
скажімо так, підвищення взагалі іміджу нашого міста серед інших міст. Ми хочемо робити якісь круті проекти, а не просто там дублювати якісь там лавочки або ще що. Тобто ми хочемо робити класні проекти, які будуть приносити задоволення у довгостроковій перспективі. Ось так. Володимире, перед ефіром ви сказали, що молодіжна рада у тому складі, в якому вона є зараз, із 2018 року функціонує. Так. Поясніть, раніше звідки молодіжна рада брала гроші? Хто вас фінансував? Чи було якесь фінансування, чи ви самі по собі? Як це було? До цього не було ніякого фінансування. Це було виключно консультативно-дорадчий орган, який мав на меті адвокатувати ідеї молодих людей. Зараз це з'явився унікальний шанс, унікальна можливість для того, щоб в нас з'явилося якесь хоча б своє фінансування. Так. Ми зверталися до департаменту освіти, нам виділяли фінансування, ми от проводили в минулому році форум масштабний. Тобто гроші ці видаються, але ключова проблема, що це бюджетні кошти. А також проходять щорічні конкурси, де раз на рік молоді люди можуть подати свої ініціативи. Але це, знову ж таки, ми наголошуємо, що це відбувається раз на рік. Друга є величезна проблема, як молода людина може прописати цю величезну заявку і як вона може розпоряджатися державними коштами. Тому що, хочеться пояснити, що коли ви берете державний грант, ви спочатку вам надають послуги, а потім йде оплата через деякий час. Тобто, якщо ви хочете замовити, наприклад, 100 футболок, то спочатку ви знаходите підприємця, який виготовив вам 100 футболок, а потім через місяць тільки йому оплатять за цю послугу. Тобто багато хто не готовий до таких тяжких механізмів, як це все відбувається, і тому ми хочемо максимально спростити, якщо це не потрібні невеликі кошти або великі, треба трошки почекати. Ми хочемо максимально швидко ініціювати ці речі і не чекати цілий рік. Ви можете пояснити, от до обох до вас питання, для тих, хто не знає, молодіжна рада чим займається конкретно? Можливо, ви, окрім форуму, можете назвати, що ви за рік зробили? Тобто, щоб роз'яснити, ми організація, яка займається цим, і подивіться, що ми вже зробили. Що можете назвати? Взагалі, ми хочемо, працюємо в ключі розвитку громадянського суспільства і, перш за все, участі молоді в ньому. От зараз ми ініціювали, тому що був дебатний турнір, у Черкаському державному технологічному університеті, коли ми поспілкувалися з молодими людьми, як вони виступають, вони, наприклад, не досконало знають, яка політичний устрій в Україні, вони не знають, як працює місцеве самоврядування і як адвокатувати свої конкретні цілі. Тому ми зараз ініціюємо проведення серії семінарів, щоб роз'яснити політичний устрій України, роз'яснити, як місцеве самоврядування працює, до кого звертатися, хто відповідальний за конкретні речі. І це якраз і є в ключі молодіжної ради, пояснити молодим людям, які в них є конкретні інструменти впливу на міську владу і на реалізацію їхніх потреб і завдань. Ну і плюс хочу додати, що кожен член молодіжної ради сам по собі є повноцінною, ну скажімо так, боєздатною одиницею, і кожен сам по собі ще робить свої якісь проекти соціальні і значимі. Да? Тобто кожен щось вкладає від себе. Наприклад, якщо говорити за себе мені, то є дисконтна мережа «Файне місто». Так, це наш проєкт. Да? І ми від цього проєкту, наприклад, у минулому році робили там пішохідні переходи, якщо ви бачили, біля 15-ї школи, біля ЗАГСу, такі різнокольорові. Це ми робили повністю там за свій рахунок з підтримкою мерії. Тобто мерія видала там нам певну там кількість дорожної фарби, ми найняли людей, розробили ці дизайни, зробили трафарети. Тобто це наше бажання зробити щось в Черкасах цікавеньке, зробити щось, і ми не отримували на це ніяких грантів. А я, як підприємець, виділив свій особистий бюджет і зробив ось таку штуку для міста, просто от від себе. І я вважаю, що окрім того, тих завдань, що назвав Володимир, да, там просвітницька діяльність і взагалі навчання молоді, тому що вони можуть, які вони мають права, да, а ще й об'єднання, да, наша мета – це об'єднання людей, які щось можуть вже самостійно. Тобто є люди, знаєте, які так по течії пливуть, і нічого їм не потрібно. А є люди, які хочуть щось змінювати. От завдання молодіжної ради – об'єднати цих людей в один механізм, який разом у купі може робити реальні якісь зміни. Наразі
Ви казали, що ми працюємо рік, ще року не пройшло, але, і, скажімо так, ми на етапі ще становлення і формування всіх механізмів. Ми шукаємо членів, також ми приймаємо нових членів молодіжну раду і з задоволенням розглянемо кожну кандидатуру. Якщо ви хочете змінювати це місто на краще, у вас є ідеї, або у вас є ресурси, або ви хочете якось співпрацювати з нами, або нам допомагати, ми відкриті до кожного. Як ви обираєте, кого приймати до молодіжної ради, наприклад? Хто мають бути ці люди? Молодіжна рада складається із представників шкільного самоврядування. У нас є представник від шкільної міжпарламентської асамблеї. Якраз його вибрали для того, щоб він представляв школярів. А далі в нас є представники із студрад і представники із громадських організацій, які саме займаються молодіжним спрямуванням. Також у нас є представники працюючої молоді, от як Валентин, підприємець, тому що ми якраз працюємо в розрізі, тому що молодь – це по законодавству України від 14 до 35 років. Це величезний розрив у віці, у соціальних можливостях, але знову ж таки, ми якраз являємося таким місцем, де збираються молоді люди для того, щоб вирішувати свої власні проблеми. В школі це одні проблеми, в університеті інші, коли працююча молодь і ще одні. Коли ми спілкувалися вчора з міським головою, бо до мене звертаються, наприклад, старшого покоління, от молодь брать після 25 років, вони говорять, а в нас є проблема із житлом. І постає таке питання, чи в нас є розроблений хороший механізм молодіжного кредитування. Тому що наше ключове завдання – зробити так, щоб молодь із районів, яка приїжджає, яка проживає в місті і залишалася в нашому місті. То, що це стратегія взагалі виживання. Тому що в умовах децентралізації, якщо в нас буде зменшуватися кількість потенційного населення, молоді люди – це ті, які якраз і створюють основні податки, тому що це молоді активні люди. Наше завдання, щоб вони збиралися і створювали бюджет міста. Але ви якось їх відбираєте? Прийшла будь-яка людина, яка хоче вирішити дійсно якусь свою одну проблему, там отримати гроші на реалізацію своєї однієї ідеї і піти, і більше ніколи не цікавитися. Як ви це фільтруєте? Дивіться, в Раду не приходять, щоб вирішувати власні проблеми. В Раду приходять для того, в Раду приходять ті люди, в яких мало того, що... Ну, це фраза Володимира, що приходять люди вирішувати свої проблеми. Я думаю, що він хотів сказати про те, що ми допомагаємо вирішувати проблеми тих людей, які звертаються до нас за допомогою. Але в члени Ради ми приймаємо тих людей, які можуть щось зробити, які можуть допомагати. Як ви це визначаєте? Можливості людини, так. Да. Тобто є представники від громадських організацій, це повинно бути 7 осіб. Від представників бізнесу – це 4 особи, які входять в молодіжну раду. Представники від шкіл – це 3 осіб і 7 представників від студентських рад. Тобто випадкова людина не може втрапити в молодіжну раду? Просто прийти за власним бажанням, якщо вона нікого не представляє? Дивіться, є тут 2 ключові аспекти. Що значить нікого не представляє? Якщо вона навчається в школі, значить вона школяр. Якщо вона навчається в університеті, значить вона студент. Якщо вона займається громадською діяльністю, вона від громадської діяльності. Якщо людина вийшла старше, значить вона від підприємства. Тобто, якщо я звичайний робітник, я можу звернутися до свого роботодавця, дайте мені рекомендаційний лист, і ця людина до нас приходить. Як працююча молодь. Тобто ви можете приєднатися до нас як представник працюючої молоді. Тобто, але з рекомендацією, правильно я розумію? Дивіться. Від когось, що вийде. Ну, це не є, я думаю, це не є ключовою якоюсь штукою. Тобто, якщо у вас горять очі, розумієте, це все... Ну, немає якогось шаблону, тут немає такої дуже бюрократії, розумієте? Якщо ви приходите до мене, до Вови або до нас, або на збори, да, і кажете, що... Я хочу зробити в Черкасах ось такий проєкт, або я хочу бути корисним, я маю там 5 годин вільного часу, я маю там таке бажання. Або приходить підприємець і каже, шановні, нема в мене часу, але я розділяю ваші погляди і принципи, я хочу бути корисним, тож можете розраховувати там на там, 5 чи 10 чи N суму там, гривень на місяць, я можу вам там спонсорувати там, ваші якісь проєкти. Ну, розумієте, що таке користь? Коли ви будуєте дім, і хтось приходить, каже, я можу вирити вам там, котлован під фундамент. Ми кажемо, супер, чітко, ось тобі лопата, давай копати разом. Хтось каже, я можу зробити вам з дерева двері, бо я столяр. Ми кажемо, круто, чітко, давай робити ці двері разом. Тобто ми збираємо людей,
які, ну, розумієте, як механізм. Тобто є там такі там шестеренки, є такі, є там якась пружинка. Кожен член ради має виконувати свою певну функцію і нести свою якусь лепту вкладати, да, в нашу справу. Да. А справа, вона така, ну, широка, покращення міста, ну, будь-якими способами, чи то буде ролердром, чи то буде якийсь мурал, чи то буде просто прибирання території, чи то буде якийсь інноваційний проєкт, чи то буде якийсь пам'ятник, чи фонтан, чи сад імен, чи що завгодно. Якщо від того люди стануть трошки щасливіше, якщо, ну, від того буде користь, то це потрібно робити. Щодо проєктів, у Черкасах 2015 року громадський бюджет діє. Чи не буде якось перегукуватись з громадським бюджетом ваші проєкти? І чи брала, можливо, молодіжна рада в попередні роки участь у громадському бюджеті? Угу. Ми якраз почали діяльність після того, як пройшов громадський бюджет. Але ми теж, у нас була ініціативна група, ми подавали на громадський бюджет створення молодіжного центру, але у нас вийшло так, що комісія його не пропустила через певні обставини. І ми, знову ж таки, будемо його ще раз подавати, тому що ми впевнені, що потрібно спеціалізоване місце, яке займається молодіжною політикою. Тобто це люди, конкретні спеціалісти, які виховують молодь у дусі громадянського суспільства і навчають їх. Тобто це додаткове буде. Але наше завдання, знову ж таки, про молодіжну раду, це не всі ми займаємося, по-перше, різними речами. Хтось займається екологічними, хтось займається підприємництвом. І, знову ж таки, не всі ініціативна молодь хоче входити в молодіжну раду. Тому що це часто багато є якихось внутрішньобюрократичних речей. Це постійні збори, відповідальність, вичитання положень, вичитання того, що приймають депутати, як можна на це все впливати. Тому у нас є ще такі додаткові, як виконком, які приходять саме активісти, говорить, в мене є конкретна ідея, допоможіть мені її вирішити. Я хочу там від молодіжної ради теж її реалізовувати. І це люди, які мають один лише проєкт, і вони відокремлено, ми їм максимально допомагаємо, і вони його реалізують. Знову ж таки, у нас є відділ такого званого СММу, який займається все-таки більше сторінками. І вони не входять у молодіжну раду, але вони активно займаються, тому що їх цікавить журналістика, і вони в цьому спрямуванні. Інші займаються, свої власні мають активності, і вони просто долучаються як активісти до молодіжної ради, до наших ініціатив. Тобто це такий розгалужений механізм. Я хочу сказати, що нам навіть не вистачає людей, які хочуть системно вичитувати документи, постанови і впливати на них. Тобто ми розуміємо, що це ще багато пройде років для того, щоб ми впливали. Стосовно того, чи не буде перегукуватися із громадським бюджетом, це все-таки ми бачимо, що це різні проекти і про різні суми ми говоримо. Коли ми говоримо про громадський бюджет, там мільйонні суми, тут у нас поки що невеличке фінансування. І знову ж таки, я не бачу чіткої конкуренції з цим. Якщо брати громадський бюджет, це бюджетні кошти державні, які проходять раз на рік і на якісь масштабні проекти. Ми хочемо робити, що цей конкурс буде постійний. Від того ми будемо збирати максимальну кількість заявок. На сторінці в Фейсбуці буде аплікаційна форма, як можна податися до нас. Ми будемо збирати постійні комісії, зібралися енна кількість заявок. Ми збираємося, вибираємо кращі, фінансуємо їх. Якщо в нас не вистачає фінансування, ми шукаємо шляхи фінансування. Тому що ми розуміємо, що одною карточкою міського голови це все не повинно завершуватись. Ми до цього шукали кошти, ми займалися фандрейзингом різних соціальних ініціатив, але це просто механізм, куди чітко молода людина може в першу чергу звернутися. Чи є у вас якісь конкретні програми, розроблені пункти і, можливо, терміни, коли ви плануєте все це втілювати? Бо зараз це лунає наче за все хороше проти усього поганого. Чи є якісь конкретика? Супер. Перш за все, ми не ставимо собі за ціль займатися, створювати події, створювати проекти. Наше завдання – координувати молодих людей. Тобто ми не такий генератор, що ми повинні створювати якісь завдання і самі пропрацьовувати їх. Наше завдання – стимулювати молодь, витягнути їхню ініціативу і доводити ці ініціативи до кінця. Тобто, якщо до нас не звертаються молоді люди із своїми свіжими, класними молодіжними ідеями, значить ми щось робимо не так. Наше завдання – проштовхувати їх наверх, зробити такий соціальний ліфт для ініціативної талановитої молоді. Знову ж таки, у нас є чітка програма розвитку громади в межах ЮНІСЕФ, громада дружної до дітей та молоді, де чітко ми прописали стратегію.
по якій ми будемо рухатись. І там виокремлена молодіжна політика. І перші головні аспекти, які ми виокремили, це інформування молоді про можливості. Друге – це створення потужної діяльності молодіжної ради, через яку можуть звертатися школярі, студенти і працююча молодь до місцевої влади. І третє – це, знову ж таки, комунікативні. Тобто налагодити комунікацію між людьми і між громадою. Ну, ви вже не перший склад молодіжної ради в Черкасах. На сайті міської ради написано, що ще у 2011-му її створювали, потім у 2014-му був перезапуск. Ви вивчали досвід попередників якось? Що вони робили, що ви будете робити те саме, повторювати, а що не будете категорично і будете робити своє? От з цього, що я думаю, найбільші помилки якраз і були попередніх молодіжних рад, що збиралися дійсно круті ініціативні люди. Але, знову ж таки, вони витягували все на собі цю ініціативу. Наше завдання – підштовхнути молодих людей, щоб вони займали наші місця. Ми взагалі хочемо, щоб молодіжна рада постійно оновлювалася раз на рік і приходили нові амбітні молоді люди. Наше завдання – перш за все створити платформу. І якраз ми проводили вже другий раз громадське обговорення, як можна удосконалити діяльність молодіжної ради, щоб більше людей входило, щоб більше людей знали про неї, щоб були чіткі механізми, як входити в неї, як до неї звертатися і як з нею співпрацювати. Можливо, ви вивчали досвід інших міст, якихось українських, де також функціонують молодіжні ради, і ви можете щось у них взяти і собі запозичити? А мені найбільше подобається, я б сказав, дві молодіжні ради. Я гарно спілкуюся з ними. Це перше, це Харківська молодіжна рада. Там вона дуже потужна. У неї, звичайно, довший час її складу. Вони вже 3 роки активно командою працюють. І в них... Але чому в них краще йде? Тому що в них велика кількість молодіжних громадських організацій. Вони якраз такого спрямування. Тому що у нас заключається в тому, що в нас мало громадсько-активних людей. І мало хто готовий йти в молодіжну раду, щоб відстоювати ще ініціативу. Там їх більша кількість, і в них проходять масштабні проекти, залучення місцевої влади, є чіткий кар'єрний ліфт для молодих людей ініціативних. Тобто молодіжна рада там якраз і є таким буфером між молоддю ініціативною, яка приходить на місця. Знову ж там, начальники управлінь по молоді – це молоді хлопці по 25 років, які приходять. Тобто, тому що там місцева влада бачить, що молодь – це перспектива. Якщо її дослухатися, ми будемо активно рухатись і розвиватись наше місто. І дійсно, коли спілкувався із молоддю не з молодіжної ради, як ви до них ставитеся, вони говорять, ми задоволені, тому що в нас є молодіжне кредитування, яке працює. Наші ініціативи, коли ми до них звертаємося, закладений бюджет, що ми можемо провести, і нам допомагає молодіжна рада. І третє, це знову ж таки налагодилася комунікація із місцевою владою через молодіжну раду. Тому що наше завдання, якщо молода людина прийшла і її відмовили, ми приходимо всі разом і говоримо, чому ви її відмовили. І наступний приклад – це Запорізька молодіжна рада. Її перевага в тому, що у склад молодіжної ради із працюючої молоді приходять представники від заводів, там, де працюють тисячі людей. І знову ж таки, вони цим самим наповнюють молодіжну раду можливостями фінансуваннями. Якщо їм потрібні автобуси для того, щоб вони виїхали кудись на екскурсію, заводи їм видають автобуси, заводи видають їм внутрішні кредити на купівлю навіть власного автомобіля. Тобто там максимально сконцентровані міста на молоді, тому що вони розуміють, що теж молоді люди від'їжджають з їхніх міст за кордон. І вони всіма можливими способами стимулюють молодь брати на себе ініціативу, брати на себе відповідальність для того, щоб вони хотіли залишитись. Тому що якщо я в цьому місті не попрацював, якщо я не займався волонтерською діяльністю, якщо я не посадив своє дерево, якщо я не доклав своїх якихось власних зусиль, так це таке ж саме місто, як і всі інші. І чому мені не приїхати в інше місто працювати, якщо там будуть більше платити? Наше завдання – створити максимально сприятливе місто для містян, щоб їм хотілося тут залишатись і будувати свої сім'ї. У нас вже останні хвилини ефіру. Я наприкінці попрошу вас розказати про те, що Черкаси наприкінці квітня отримали міжнародний статус кандидатів світової ініціативи ЮНІСЕФ «Громада дружня для дітей та молоді». Розкажіть, що це означає, як взагалі можна виміряти дружність того чи іншого міста?
Це визначна подія дійсно для нашого міста. На День міста минулого року міський голова підписав меморандум із представником ЮНІСЕФ про те, що ми намагатимемося рухатися до громади дружно до дітей та молоді. Знову ж таки, була пророблена велика робота, були проаналізовані заклади освіти, медицина, пожежна система і так далі. Провелися оцінювання, на якому дізналися, як ставляться містяни, як ставляться школярі, як ставиться молодь до місцевої влади, до того, що відбувається і що в нас буде. І знову ж таки, деякі показники були взагалі приголомшливі. 85% молодих людей сказали, що і до їхніх думок не прислуховуються. І тому ми поставили перед собою чітке завдання створити певний план діяльності, по якому ми будемо працювати для того, щоб наша громада ставала дружньою до молоді. Знову ж таки, одним із аспектів цієї всієї програми було створення молодіжної ради, для того, щоб в неї могли входити представники, і через цих представників ініціативи молодих людей доходили до кінцевого, до місцевої влади. Після того, в нас довго відбувався цей всій процес, тому що перш це дуже, скажімо, великий проєкт. Цей проєкт перевіряли міжнародні експерти. Ним займався в основному департамент освіти, який керував ним. Після того, як ми подали, вони все перевірили. Це також подавалося на сесію міської ради, в якій це визначалося як перспективний план. І після цього ми тільки отримали відзнаку «Громада дружня до дітей та молоді як кандидат». Тобто в нас ще дуже великий шлях, тобто кандидат, це говориться про те, що ми вибрали якийсь план діяльності і ми повинні по ньому йти. Якщо ми будемо по ньому рухатися, ми станемо громадою дружньою до дітей та молоді. Це загальноєвропейська така практика. І громади ці являються, мають величезний статус, знову ж таки, як одна із громад, куди люди стараються поїхати, тому що це є престижно, значить, у місті все добре. Спасибі за бесіду. На цьому змушені перерватись, тому що час ефіру сплив. Глядачам нагадаю, сьогодні говорили про діяльність молодіжної ради «Черкас». Дякуємо глядачам Суспільного за увагу. Прощаємось до наступних зустрічей.